Перш за все, це яко від нашої безрушія. А що стосується Володимира Леонідовича, я хочу сказати, що чисто мені його по-людськи жалко. Тепер називають її Революція Гідності. От, і мені дуже приємно сказати, що іменно цю назву дав наш заступник голови партії Тягнибока. Я говорив за тітушок, які їздили, свої тітушки з нашого району. У мене прізвище є, я вам казав, місцеві, які мали зброю, не тільки гладоствольну, нарізну, от, і хотіли вони районне управління нападати на них. Сьогодні день вишиванки, і ставищенський станів Деркача Юрія Олексійовича. Я сам родом із Шевченківського краю, Черкащини, Лисянка, районний центр. Як кажуть, тут від ставища до мого села, де я народився, тут через городи кілометрів 50, Соворівки. От. Якраз межує із Київською областю. Ну, так трапилося, що дитинство в мене пройшло дуже гарне. У мене дуже такі гарні, розумні батьки. Народилося в них четверо дітей. От. Три сестри в мене старші, я самий менший. Працював, в мене було таке хобі по життю, в принципі. От, в мене батько дуже гарний працівник сільського господарства. На всіх комбайнах працював, на зернозбиральних, на бурякозбиральних. То він, якось я привив мені таку любов, то практично все життя я ніколи, як кажуть, від землі не відривався, хоч більшу частину життя, можливо, я прожив в Києві. Відслужив в армії, от, в Австрії, у Чепка півроку була тоді, півтора року у Венгрії. Після того, коли я повернувся із війська, одружився. Одружився я на своїй однокласниці. Ми на Черкащині ходили в паралельні класи з Виноградом. А ви навчалися в Виноградні? Я на 8 клас у Рівках закінчив, а 10 клас, 9-й, 10 клас пішов я у сусіднє село. Воно таке велике, якось портове було. Да. Я знаю, що тут багато хто із ставищан, старших людей розказував, що у Винограді завжди були дуже гарні базари, я це пам'ятаю, бо також ходив з батьками. Ну і що там була одна з самих дешевих таких худоби, велика рогата худоба, там свині, все інше. То багато ставищан з району їздили в Виноград. От там я закінчив школу. Ну, жінка в мене родом звідти. От. І, на жаль, от я прожив гарно з нею 39 років. На жаль, вона вже майже 3 роки, як її не стало. От. Це була моя подруга життя. І багато вона в чому мені допомагала. Ну і я намагався так, як чоловік також, їй допомагати. У нас народилася одна дитина, Галя її звати. Вона нам вже народила 3 внуків. Бо я завжди хотів, щоб в мене було більше дітей. Старшому Левку 13 років, Северину 12 і Соломії скоро буде 8 років. От, так що я дідусь багатий. От, зараз частіше ми зустрічаємося з ними. Є така нагода, до мене приїжджають, я приїжджаю. Ну а після армії я так трапилося, що зустрілася мені одна дуже така людина, відповідальна, він був сином полка на війні, от, він працював в органах внутрішніх справ. Я з ним зустрівся і, як кажуть, він мене заагітував поступити в органи. І так я пропрацював в органах більше 25 років. Працював я практично змінив 3 роботи. От, ну, затримувався на певних, як кажуть, посадах, довго затримувався. Органи – це міліція? Так, так. От, я офіцер міліції. Звання? От. Що? А звання? Майор. Майор в міліції. Да.
От. І... Це в Києві? В Києві, так. В управлінні охорони громадського порядку остання моя була служба. А тоді, звичайно, я все життя мріяв, що я, звичайно, повернувся знову в лоно землі, де любов мені до землі привели батько і мати. Кожного відпустку я практично їздив на комбайні, батько працював на Черкащині помічником. А коли у 1986 році, якраз Чорнобильський рік, я запитав, чи є тут можливість працювати в Іваніці, бо сюди тесть приїхав із Черкащини, тут його батьківщина в Батирці, то, звичайно, сказали, що така можливість є. І дали мені не новий комбайн, але нормальний, підрихтували. І практично 10 років я працював під час відпустки. Ну, результати були непогані. Практично я, можна сказати, перші місця займав, не тільки. От, з 86-го року ви працювали в Іванівці влітку. Влітку на комбайні. Коли була відпустка в міліції, да, ви, да, працювали на комбайні. Да. Звичайно, як офіцера мене не завжди можна було. От, ну, доходило питання до міністра, міністр вже знав, що є такий екземпляр. От, і, в принципі, відпускали мене під час відпустки. Ну, а тоді я у 2000 році я вийшов на пенсію. Ще в Києві там попрацював на декількох роботах. Ну, а в Іванівці я ще з 1991 року купив ту стареньку хату, розвалив і помаленьку почав будуватися, бо я знав, що я рано чи пізно повернуся в село. От, от таким чином я вже давно собі такий був у мене приціл повернутися в село. Звичайно, найбільше в мене було бажання знову ж таки працювати на цих комбайнах. Уже з'явилася супернова техніка, хоч вона в першу чергу з'явилася на виставці досягнення народного господарства в Києві, то я, як кажуть, просив там одного інженера, який там на виставці виставляли цього Джон Діра, то практично я, мабуть, перший технічні дані ознайомився з комбайнами. Ну, це і з тими, на яких ми з батьком працювали, це якось небо земля. Хоча ці комбайни, які були випущені в Радянському Союзі, теж вони зробили дуже гарну справу. От, ну, ще якщо техніку гляне, що вона буде. І я думав, отак була одна людина в Києві, в якій були гроші, то хотів купити десь 10 джондірів, але так трапилося, що в нього щось там не вийшло. От, бо я так хотів не тільки, ну, хотів, він хотів, щоб я керував поїздками, так, починаючи з півдня на, сюди, на Центральну Україну, ранні зернові, тоді вже пізні зернові і інші культури. Тож так трапилося, що це мене не вийшло. От, ну, а ще в 2002 році, коли я знаходився в селі, то до мене приходили люди і знали мене, і в районі мене тут знали, ну, в основному, я з чоловіками мав справу. Пропонували, щоб я свою кандидатуру виставив на вибори ще в 2002 році, на голову села, на посаду голови села, так. Да. Але там також була така в державі колотнеча, нісенітниці всякі. Я побачив там, ну, хто при владі, і я знав, що якщо я піду працювати, то, можливо, такі душі, як я люблю, як кажу, брати на себе відповідальність, от, і робити певні справи для себе, для людей, для свого задоволення морального, для людей, щоб було. Короче, і в той час жінка наполягла, щоб я не подавав заяви. Ну, а коли у 2006 році влада була змінена, тоді президентом став Ющенко, була дуже велика довіра до цього українця президента. Ну, і тоді, відповідно, я подав заяву. Так я попрацював дві каденції. От. Так що це таким чином в мене була прив'язка до Ставищенського району, до Іванівки, до Атерки.
А зараз ви очолюєте Ставищенський осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І з вересня 2009 року я у лавах. Хто запропонував? Знаєте, мене на той час багато хто просив у партії вступити. В різні партії. Я навіть називати не буду. Але я дивився, перш за все, читав статут про партії, програму партії. О, дивився, які люди там є. І зрозуміло, що в кожній партії щось є хороше, але ж є і негатив. От. І я, звичайно, розумів, що це, мабуть, ще не моє. А коли якось так мені досталася програма, що я її прочитав, програму захисту українців, Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До речі, цю програму Євросоюз признав як одну із самих досконалих, кращих для того, щоб втілити її в життя. От. Ну, а вона втілюється в життя тоді, коли, звичайно, люди проголосують, коли наша політична сила прийде до влади, візьме відповідальність повністю на себе. Ну, поки, на жаль, до цього часу це ще не трапилось. Я також тоді створив організацію в нашому районі. Дякую тут гарним людям, які допомогли мені зробити це. Поїхав в Київ, знайшов, просто самі поїхали ще з одним бувшим депутатом районної ради, який до мене казав, ну давай щось організуємо тут хороше. Скажу, чому він не став. Бо тоді, коли ми зустрілися з керівником обласної організації, він, до речі, був депутатом Верховної Ради 6-го скликання, Ханенко Святослав Михайлович, дуже достойна людина, він сам лікар, то він сказав, хлопці, запам'ятайте, не партія для вас, а ви для партії. Ну, мій товариш, з яким я приїхав, він на це якось так більш охолов. Ну, а я завжди, звичайно, не боявся ніколи і труднощів, і тим паче, я кажу, все те, що я прочитав у програмі, то воно відповідає моєму стану душі. Це те, що я хотів би бачити, хотів би відчувати. То через то я так і вирішив попробувати свої сили. Я не збирався тоді бути керівником. Я хотів, буду заступником, бо на той час я був головою села, а обов'язки голови села дуже великі. Всі 24 години, а то й більше, в сутки треба працювати і відповідати. Але цей чоловік, він не захотів, і керівник обласної організації, він наполіг, щоб все-таки я очолив. Ну, зрозуміло, що почали працювати в нашу організацію багато достойних людей в нашій організації політичних сил. А скільки зараз районної середи? 60 чоловік є членів партії. Це які платять внески? Там? Які платять внески, так. Збори? Так. Але є багато симпатиків, які не вступають, не обов'язково вступати. Головне, щоб ти розуміти і працювати для того, для нашого загального результату. От. Які, в принципі, ще бажають і вступити. Ну, думаю, що будемо також над цим працювати. До цього часу я так і є керівником. Хоч скажу відверто, шукаю собі подібних, щоб живеш на світі, хочеш жити і плануєш. Але, знаєте, хочеться залишити в надійних руках. Де б ти не працював, а хочеться залишити в надійних руках, щоб в тебе була така людина, яка може продовжувати те, що ти почав. І тоді, звичайно, дуже приємно. Це вже 11 років, чуєте? Так. Коли ви стали головою села Іванівка, дві каденції у вас було, так? Які досягнення і здобутки? Ну що? Що вам найбільше запам'яталося? Ну, запам'яталося, звичайно. Ну, я скажу так, я завжди намагався такі стратегічні питання вирішувати. 2006-й? До 16-го. 15-го році були ці вибори. 2006-й, 2015-й? 15-й, так. Справа в тому, що
Хотілося, як завжди, хочеш багато зробити, але є певні обставини, які не завжди дають можливість це зробити. Ну, перш за все, це якоїсь наша безрошія. Я пропрацювавши дві каденції головою села, у нас ніколи не було такого, щоб ми могли якісь кошти направити на ті важливі моменти, на будівництво, там, на ремонти, тому що тоді було земельне законодавство, ну, настільки працювало так, що податки йшли вверх, а, на жаль, місцеве самоврядування отримало якісь копійки. Нам ледве, ну, я кажу, витягували так, було навіть таке, що по 3-4 рази в місяць ми брали позички, щоб проплатити зарплату людям, теплоносії, на інше вже не вистачало. Мова ніяка не йде, ну, навіть про ті якісь премії, надбавки, тому що у нас тоді грошей не було. Слава Богу, що в 2015 році законодавство змінилося, і мені було приємно, що у сільських радах з'явилися гроші, що можна було депутатам визначати пріоритети, що в першу чергу зробити. От. А я в свій час із нашими депутатами дві каденції, то, ну, приходилось працювати із підприємцями, із фермерами, шукати кошти в особистих контактах про допомогу. Через то в мене була створена громадська організація, яка багато допомогла. Цю громадську організацію я залишив там статут у районній раді тоді і сказав, щоб інші села поробили, тому що якщо, наприклад, перечислять тобі кошти на щось, отак, в казначейство, ти вже звідти його не забереш, тому що обов'язково знайдуться ці інші дірки і все. А через громадську організацію не могло, скажімо так, держава не могла в нас забрати кошти, які можна було спрямувати. Так, наприклад, я знаю, що три села, в тому числі Іванівка, це Іванівка, Розумниця і Гейсиха. Значить, до нас звернулися, що є можливість, програма ЄСПРООН, це європейська програма, де можна було, давали кошти десь, ну, 50%, напевно, там були перелічені певні моменти, куди ти можеш ці кошти витратити. Ну і 45% з місцевого бюджету і 5% із громади. Я так подумав, порадився з депутатами, то ми тоді вирішили, мабуть, перші в районі робити освітлення. Тож у нас у 2008 році, з 2008 року, вже в Іванівці освітлення було. Тепер вже теперішня голова села. Лампове освітлення. Лампове, так. Да. Лампове, гарне освітлення, воно дуже гарно освітлювалося. І зараз теперішня голова, вона продовжила вже по всьому селу. Слава Богу, що, я кажу, зараз у місцевих органах влади з'явилися кошти, хоч вони недостатні. Я це знаю, що на кінець року навіть були залишки в сільських радах. От. Але у нас такого ніколи не було. Ми, як кажуть, все під нуль виходили. От. То через то приходилося працювати із керівниками організації, про те домовлятися. Так само у нас головним орендарем у Іванівці був то і є товариство «Інтерагроінвест», то завдячуючи тому, що помогли мені також зробити статут і положення правові всі, і ми тоді уклали ще соціально-партнерські угоди, це була моя ідея, із товариством, яка до цього часу працює, і тим паче, що, ну, прив'язка була до гектару землі, там починалося так, що 30 гривень за гектар вони в рік дають і все. І, ну, тоді вже хоч ми могли трохи побачити, що ми можемо там щось запланувати, таке зробити. От. Зараз, звичайно, суми вже більші. От, а я цікавився, що ці соціально-партнерські угоди, вони відповідно підписуються керівниками і інвестор, і головами сіл, і вони працюють. За цей час, коли я працював, то я в Іванівці якось побудував дві котельні. Перша котельня – це була газова, дахова
ось італійське обладнання, яке ми поставили на будинок культури. Врешті-решт вже будинок культури нормально запрацював, тепло було, от, бо там і сільська рада знаходиться, і всякі були гуртки в нас, і для дітей, для молоді проводили обов'язково танці, ще я знаю, що ставиш, приїжджали, ну дуже багато було людей. Обладнали там ми кімната для репетицій нашого народного ансамблю «Рідний край». Це все за власні кошти. Зробили у фойє, також за власний кошт зробили ремонт. І у нас там між будинком культури і спортзалом перехід, він підтікав. Там шифер був колись, таке воно все полопало. Звичайно, треба було також десь віднайти кошти, щоб перекрити. Бо все-таки зробили ремонт, то хочеться, щоб було то. Також перекрили. Ну, а таке стратегічне питання, як котельня на всі об'єкти соціальної структури, то я кажу, що я думав, десь, мабуть, не один рік, радився спеціалістами, їздив на виставки. От, і все-таки я зрозумів, що буде велика економія і тепло, якщо я побудую котельню на соломі. Це небагато. На той час по Україні були побудовані ці котелі. В Київській області, знаю, що тільки, мені здається, було у Левасі. Там інститут побудував, бо ми туди їздили. Ну і, як видно, по економії бюджетних коштів, що це було стратегічно вірно. А, була перекрита котельня, знову ж таки. Котельня перекрита, бо також там ну, не передбачений був дах, і, звичайно, я розумів, що треба зробити нормальне накриття металеве, так ми зробили. І що стосується подальшому, я знав, якщо я, наприклад, зроблю таким чином, щоб у нас тепло було саме дешевше, і ми теж в такому місці Іваніка знаходиться стратегічному, я, в принципі, передбачав давно, що може бути об'єднання. Тож, я бачив це таким чином, що якщо тепло в нас буде дешеве, буде опалюватися гарно школа, садочок, то до нас, кругом нас можуть зробити, як кажуть зараз, об'єднана територіальна громада. Там Гостра з Любчою, з цієї сторони Кривець, Полковнич, можна було так. Хоча діти і зараз їздять туди, в Іванівку, навчатися. Зараз школа наша базова, вивчення англійської мови. І мені приємно, що все-таки я також доклав якісь певні зусилля переконати керівників району, щоб іменно в Іванівці цю базову школу зробити. Я їм дуже вдячний керівникам району, пішли на зустріч і дійсно обладнали технічну гарну школу, багато чого іншого. Хоч школа там у нас в 86-му році, здається, також побудована нова школа, а там же ще і діє стара школа задіяна. А така трьохповерхова здоровенна, бо в Іванівці було багато дітей? Да, на той час, коли я приїхав працювати, то у нас десь так ото 400 було мінімум. 400 дітей? 400 дітей, мінімум, да. І привозили з Полковничого, з Кривця, з Василихи, з Винарівки їздили діти. Не знаю, чи з Острії їздили, але оце з цих сіл, це точно їздили. Так що, знаєте, півроку холодно, і, звичайно, коли ручка не замерзає, от, і воно дійсно тоді, коли поставили цю котельню, то вже тоді нагрілися учні і вчителі, і було приємно. Так. Ви згадували, що поламали якісь брудні схеми в Іванівці? Справа в тому, що завжди, як на посаду вступає новий керівник, багатьом, можливо, там, не багатьом, а декому, може, щось і це не подобається, можливо, там вже привикли до певних стандартів. В всякому випадку, я йшов на цю посаду не заради якогось особистого інтересу, якогось, можливо, матеріального збагачення. Мені хотілося щось зробити. Хотілося щось зробити і залишити людям. Я знаю, що з часом, можливо, воно зразу все не оцінюється, а з часом тоді
люди бачать і все. Ну і, як кажуть, коли ти щось добре зробиш, то душа радується. От, і, я кажу, легко на душі, от, що воно зроблено. От, то через то я дуже завжди підтримував таких і поважав керівників, які дійсно максимум викладалися і щось робили для людей. Можна багато що сказати, що було зроблено. Воно, можливо, і для батьків було і не сильно видно людей. От. Але я розумію, ну, спочатку я писав такий, в мене була така ідея випускати Іванівський вісник, де я інформував практично кожен місяць, що зроблено все. Тоді нібито думаю, а що ж я буду там ще на цей час тратити, сидіти, думаю, люди і так бачать. Звичайно, знаєте, коли є інформація, коли людям поступає ця інформація, люди бачать і це розуміють. Ось зараз останні вибори, інформація поступала із телебачення, там про того кандидати, там у президенти, от, те-то. От, так само і на парламентські вибори. Зіграв? Що зіграло? Зіграв теж ящик, який люди дивляться кожен день. А все телебачення практично олігархів. От. І кожен захищає свій бізнес, висуває своїх кандидатів. От. Ну, а ми голосуємо за них, не розібравши в тому, а тоді, чого нам так погано живеться? Погано живеться, тому що, на жаль, ми, як кажуть, ще не сильно думаємо, а треба думати. От. Ну, я думаю, що наш народ український мудрий, вони побачать, вони зрозуміють. Історія це не раз вже показувала, що ми проходили такі випробування в житті. І врешті-решт я вірю в те, що Україна в скорому майбутньому буде одна з самих розвинутих, багатих, незалежних країн і буде житницею всього світу. Тому що така, вибачте, земля, як у нас, то ми повинні такі гарні врожаї, люди повинні так у нас гарно жити. І у нас не тільки земля, у нас і надра, і все. У нас все є для того, щоб ми гарно жили. Тільки треба нам українську владу, гарні закони, які будуть працювати не на карман олігархам, а будуть працювати для людей. Це буде нормально. Все більше, звичайно, була зроблена реставрація водопроводу, тому що Інтергаз він відмовився, сказав, що не треба, і нам прийшлося там закольцовувати і багато чого робити, прокладати новий водопровід. От. І, а цей водопровід вже не дуже довго в Іванівці. От. І я знав, що рано чи пізно йде до того, що все-таки вода буде в криницях висихати, що ми бачимо зараз. І треба максимум, я кажу, зберегти, навести порядок у цій важливому цьому такому отраслі. Тож, і це зроблено. Ну, я собі там помітив, боже, так, я не хочу все розказувати, от, але можна було б набагато ще більше зробити, звичайно, якби були кошти. А кошти, на жаль, у нас йдуть уверх всі. А тоді нам дають все те, що якось з носа спаде. Давайте перейдемо до Сівковича. А що це вас так цікавить? Ну, бо я спілкувався з вами раніше. Ну, я хочу вам сказати так. Зразу, мені ця тема не цікава. Я б про неї не хотів говорити. Те, що, наприклад, на перших порах мені було непросто працювати. Можна сказати, 3 роки були перевірки день у день. І СБУ, і КГБ, верніше, прокуратура. 2006-го? 2006-го, бо 3 роки – це 2009 рік. От. Постійно перевіряли тоді, коли я котельню побудував. От. То, ну, там не питання у названій особі. Там, ну, дехто є місцевий, який, ну, не хотіли б, щоб я працював, через то постійно були звернення і відповідні були перевірки.
От, і КРУ, і прокуратура, і Генеральна прокуратура, і по економічних злочинах, все. От. На жаль, я міг би подати в суд. Я хотів подати в суд, але думаю, судова влада, як була, так і залишилася, на жаль, не такою, якою треба для людей. Бо я не хотів в'язатися в ті суди, бо я знав, що я на даному етапі я міг би і не виграти те, хоч я розумів, що правда на моїй стороні. От. А що стосується Володимира Леонідовича, я хочу сказати, що чисто мені його по-людськи жалко. Так трапилося, що він не зміг навіть приїхати на похорони батька і матері. От. І зараз його немає. От. Я думаю, що це на совісті кожної людини ті його справи, які людина робить в житті. От. Але це дуже прикро, що було таке горе. І я кажу, я думав, що можливо він і приїде, але на жаль, його не було. От. А це дуже, дуже, дуже так. Батьки його померли після 14-го? Так, батько спочатку тоді, мати. От, на похороні не було. А згадувати вже те, це воно вже пройшло. Воно вже пройшло, от, я завжди привик, завжди знаходить спільну мову з любим керівником, з любим посадовцем. От. І я, наприклад, знаю, що якщо людина хоче щось зробити, і тим паче людина бачить, що це робиться не для себе, а робиться для людей, я думаю, що тоді людина це зрозуміє і допоможе. О, так що в мене дуже багато друзів, однодумців багато, які дійсно мене розуміли, я їх розумів. От, ми приймали дуже швидко рішення, а я вважаю, керівник повинен дуже швидко прийняти рішення, на то тебе керівником там люди обрали чи призначили. Ти повинен брати на себе відповідальність і працювати, не боятись. Я древня китайська приказка. Боязливі б'ють більше. Тож боятись нічого не треба. Гірше смерті не буває. Так що. Збереглося відео зі Ставищенського майдану, там я знайшов два відео. Хто і як піднімав Ставищенський майдан? Це в 14-му? 13-му? 14-й, так. Це дуже боляча тема для мене, тому що люди тоді показали такий справжній український дух, піднесення таке, розуміння, що навіть мільйон був на Майдані, і кожен кого пропускав. Там пройти не можна було, а один одного пропускав. Тож, да, дійсно, я із своєю покійною дружиною від першого до останнього дня був на Майдані. От. Ну, а в Ставище я сюди телефонував до керівників політичних сил, з якими ми також відстоювали права людей на Майдані. Тепер називають її Революція Гідності. От. І мені дуже приємно сказати, що іменно цю назву дав наш заступник голови партії Тягнибока Юрій Сиротюк. А як це було? Бо тоді дійсно люди показали. Ну, коли він це сказав? Під час революції. А потім підхопили. А тоді і підхопили засоби масової інформації, і так воно і ввійшло в історію як Революція Гідності. А він, мабуть, зі сцени сказав. Ну, можливо. Я цих нюансів вже не пам'ятаю. О, те воно не є обов'язковим, але мені приємно, що це наш побратим так назвав, от, і так воно трапилося. Ну, а як відбувся в нас Майдан? Уже, в принципі, по завершенні того Майдану я телефонував до керівників політичних сил, от, і казав, що практично вже по всіх районах Київській області вже були проведені Майдани, ті всі керівники регіонів, які ну, не підтримували людей, а підтримували цю злочинну і партію, і президента злочинця, який все організував це,
якого і побиття, от, і цю нашу буденність, то ну, якраз так трапилося, що хлопці ще не встигли, чи вони казали, ми будемо чекати тебе. От, і якраз так трапилося, що 18 грудня це була сама така тяжка ніч у Києві. Це де вже почалися великі вбивства, які продовжилися 20 грудня. Якраз наше було чергування, бойове чергування нашої Ставищенської партійної організації «Свобода». От, ми заступали завжди ввечері, о 19-й годині і до наступного вечора. І якраз з 18 на 19, це ж почалися ці бойові дії, тоді ж будинок профсоюзів горів. От, що там відбувалося, от, я його говорити не буду, ви бачили кадри. От, але я тоді ще день переночував в Києві, і 20 числа я повертався у Ставище, щоб уже тут організувати Ставищенський майдан. От. І коли ми, вже я тоді їхав з Києва, то ну, передавали вже про ці вбивства на вулиці Інститутській, вона раніше називалася Жовтневої революції. Заїхав до селищного голови, а там був начальник поліції, начальник охорони громадського порядку. Я її одразу запитав, ви з народом чи проти, все нормально, поговорили. А я вже знав, в нас є такі гарні бійці, і ще їхали з Києва сюди. Всю цю інформацію я мав і знав, що малося відбутися 20 числа у Ставищах. І малося бути, я вам зараз скажу, я вже прокурору якось розказував, зразу нашому прокурору пішов, тому що я говорив за тітушок, які їздили, свої тітушки з нашого району. У мене прізвище є, я вам казав, от, але це доказати вже було в суді дуже ну, проблематично. Да. От. Тож я сказав, що давайте, значить, в першу чергу прибрати офіс регіонів із казначейства, там будинок, де казначейство, бувший банк України, здається. Як? Європейський банк. Да, ну, як мене тоді ще не було. Uh-huh. От, на першому поверсі. Uh-huh. Тому що... Біля алеї кохання теперішньої. Да, да. Тому що були значить, хлопці з гарячими головами, хотіли просто-напросто спалити цей офіс. То я сказав начальнику поліції цю ситуацію, що кажу, прибрати, щоб кажу, бо завтра треба буде людям видавати зарплату, uh-huh. От, а в нас казначейство згорить. То, правда, до ранку все це було вивезено, мої хлопці все проконтролювали. От. І ще я сказав дуже важливу інформацію. Дуже були налаштовані, як кажуть, деякі хлопці, в тому числі з Києва поприїжджали, місцеві, які мали зброю, не тільки гладоствольну, нарізну, от, і хотіли вони районне управління нападати на них. Знову ж таки, я сказав начальнику поліції, що я міліції тоді ще, Шамрай тоді був начальником міліції в нас. Вони хотіли нападати на... На міліцію туди, на відділення міліції. Ставищенську. Ставищенську, да. Ви, мабуть, це перше чуєте, да? Да. Звичайно. От, я сказав, що я буду максимум все робити, щоб не дозволити це робити. Нам не треба, щоб Ставище горіло, бо так по інших там містах горіло, туди-сюди. Ну, дехто на Майдан боявся піти. А тут у війнушку хочеться погратися, не розуміючи те, що завтра треба працювати. Ці пішли, а інші повинні зайти і працювати. Люди працюють, зарплату людям видавати. І інші питання, для чого їх руйнувати? Ну, тим паче, що жертви. Звичайно, мені прийшлося дуже багато, десь, мабуть, майже до 2 годин, я вів перемовини з цими гарячими головами.
На дворі чи десь? На дворі. Все це в основному відбувалося біля маслозаводу, тому що ми ж тоді виставили там блокпост, виставили блокпост у цьому, як їхати на Скибин, от тепер туди зі сторони Тараші. От. Ну а міліція тут в основному траси з цієї сторони від траси. От. Ми поділилися з ними, я кажу, буду там відповідати, а ви, кажу, вже тут дивіться. От. Ну, кажу, головне не пропустити тітушок, щоб не йшли, бо я не знав, чим ще закінчиться на Майдані. Я в цього ще не знав. От. Ну і я цим гарячим головам, їх так називаю, казав, що хлопці, я постійно ж підтримував стосунки із відділом поліції Ставищенським. Я постійно, кожен день я до них телефонував, я знав їхні всі рухи, де вони знаходяться, то наше відділення міліції, вони були тільки по охороні на підступах Межигір'я. Вони там були. А безпосередньо якісь участь у центрі міста вони не приймали. І мене це дуже радує. А це перевозили міліцію на охорону Межигір'я? Ну, звичайно, там було накидано дуже багато. Там написав, там туди у це село Старі Петрівці, Нові Петрівці, там практично проїхати не можна. Там блокпости стояли з міліції і вони не пускали. Ну, а я це кажу, бо я в свій час теж охороняв перших осіб держави, от, в тому числі у Межигір'ї там. І ну, ми тоді ще охороняли першого секретаря райкому партії Щербицьку. О, то через то мені там все, в принципі, знайоме. Ну, правда, я коли вже побачив, що там при Януковичу зроблено, просто це небо і земля. О, там, до речі, там вже ж монастир був чоловічий, і там ще є струмок, він вже за межами огорожі, де Шевченко писав за цей струмок. От, у нього є вірш про цей струмок. Чи він там був, чи йому хтось розказав Шевченка? Мені казали, що нібито Шевченко у нас батько Кобзар був, то приходилося там роками воду пити, бо ми там були поруч. Зібралося дуже багато тоді людей, от, бо я традиційному сказав, кажу, Саша, ти, кажу, тут побудь, там поорганізовуй, я, кажу, поскочу додому, щось перекушу. Я поїхав додому, тоді тільки там щось почав їсти. Дзвонить Саша, каже, приїжджай, каже, тут людей, каже, повно. Думаю, як це так, що людей багато? Я навіть не зрозумів, що може бути так багато людей. А де ти? На цьому, біля маслозаводу. Приїжджаю тощо, до тисячі осіб вже. Тоді було до тисячі. І малі, і старі, от, любого віку. І з палицями, без палиць. От. Уже десь понаходили бочки зразу там. От. Ну, я кажу, шини. Да, шини вже тягнуть. От, ну, у мене був учномовець, я там став, розказав, чому ми тут зібралися, що повинна бути дисципліна, що не повинно бути п'яних, бо серйозна ситуація от, і в державі, і в нас тітушки їдуть, вони теж озброєні. Мені не хотілося, щоб ці витягнули зброю, тітушки витягнули зброю, бо це теж зрозуміло, чим воно може закінчитися. А не могла бути це дезінформація? Ні, інформація поступала, вже ж телефони були, то кругом розказували, що в Тарашанському районі вони там їх не пропустили, вони тікали по лісах, їх там і виловлювали, все. Ну, в основному це російськомовне населення, які тільки не думають головою, а ще хотіли щось заробити. То я, мені вже дзвонили із Іванівки, у Іванівці там біля тракторної бригади, біля траси, теж зібралося десь, мабуть, більше 200 чоловік у Іванівці. І теж чекали мене. От, бо там, ну, всі слухали ще Бориса Григоровича Ткача, нашого фермера. Він там також був. З ними постійно перезвонювалися. Я сказав, чекай, кажу, скоро я там буду. Бо мені треба було головне вирішити питання тут, щоб не палили і не йшли, як кажуть, на абордаж. Слава Богу, мені це вдалося зробити, послухали хлопці. Цю макулатуру регіональну перевезли туди до Пахаловича, на цієї стороні, ото, де
його база. От. Ну, я знав, де куди воно, що, кажуть, приміщається. Макулатура – це документи? Документи ті всі, офісу, да. От усе туди було перевезено. Тільки тоді, десь біля 2 годин, я побачив, що наче більш-менш нормально. Світло організували тут біля маслозаводу, бо там було трохи темновато. Кругом так. І знайшлися такі толкові хлопці, от, дисципліновані. Ну і стояли на блокпостах ще, крім цього, ще 2 дні. Бо я розумів, що ну, я кажу, багато таких хотіли погратися в войнушку, якісь своє геройство проявити, хоч на Майдані я їх не бачив. А тут уже на місці таким чином. От, то я, звичайно, разом із начальником міліції і селищним головою прийняли рішення, що не повинні вже далі бути. Ми вже знали, що відбувся розстріл, Янукович утік, і тоді ми познімали ці блокпости. Отак завершилася наш Ставищенський Майдан. Ну, ще він був, Ставищенський Майдан, це те, що відбувалося 20 лютого, те, що могло бути дуже серйозне у нас у районі. А тоді ми провели перший Ставищенський Майдан тут, біля згорівшого будинку культури, а другий Майдан провели у нас там на кругу проти кінотеатру «Зірка», центрі, да. В центрі, да. По-моєму, в лютому. Але тоді вже просто був голова адміністрації, голова ради, от, які написали заяви виходу з партії і написали складання ними повноважень. Де Лемар? І Пахалович. На капоті Воли, так? На капоті моєї машини вони писали, так. Да. Моя Вола, да. Історична. Я, до речі, цю Волу купив у відомої людини. Він в свій час купив у Франції. Це вже, на жаль, нині покійний герой України Дарент Хоровірюк Авдіївський. Дуже достойна людина, творча людина. От, і він звідти привіз ту Волу, то якось так я його попала вона мені. От. І якраз оце. А скільки років? Вона 89-го року народження. Що молода. Там, можна сказати, молода. Да. Так що це наш Ставищенський Майдан. Ясно, багато можна деталі розказувати, але це вже не важливо. Головне, що цей момент пройшов у нас, скажімо так, мирно. Мирно, ніхто не був травмований навіть, а могло бути велике горе, могло бути велике. Ті хлопці не винні, ну а ці хлопці не треба теж спішити. Не всі ж, як кажуть, злочинці там чи зрадники. Я кажу, я з прокурором зразу говорив, я йому все це розказав, ще в деталях розказав. Ви хотіли, щоб цих районних тітушок притягнули до відповідальності? Так, да. Бо я знаю, коли вони їхали, з ким вони їхали, скільки їм платили, де вони виходили, що робили. І вони ж зараз, ще й є деякі, займають певні посади. Тут? Ну, в нашому районі. Да. Оце ж так. От. І так тоді вони вже. Ну так, на камеру ви не будете називати. Ні, ну незвичайно, звичайно не буду. От. Це таке діло, це історія, це те, що в мене воно залишилося. От. Я тільки перед прокурором це озвучив і все. Тому що я людина пряма, я ніколи не люблю поза очі говорити. Я прямо в очі треба. Прокурор просто записав ваші свідчення. Ну, да, записав, але він сказав, що чи будуть свідчити ті люди, які свідки, так би мовити. Я з ними питав, ну хто, той теж працює, той там, і ніхто не захотів, звичайно, свідчити. Бо це треба було свідчити, щоб притягнути до суду. Ну і ще, що відбулося у нас у районі. У нас же ж було 3 автомайданівці. Вони разом із іншими автомайданівцями їхали в Межигір'я. Їх також там міліція склала на них протоколи і передали сюди у суд у нас районний. І на одному суді, коли Ярмолай був, я був навіть присутній, судила, здається, тоді Скороход. І наші судді, які ще дехто працює, дехто вже пішов на пенсію, прийняли неправосудні рішення. Вони не мали права, тому що доказу там не було ніякого. І це було зрозуміло. Ну це йшла вказівка. А який вирок? Штраф і право управління чи на півроку, чи на рік. По всій Україні приймалися ці неправомірні рішення суддів. Оце наші суди.
що до них і звернутися не можна, тому що є достойні суди. Я бачив, я проходив такі, от, судді є дійсно незалежні, які хочуть. А багато в нас хоч реформа пройшла судова. Яка реформа? Кого пообирали? Побирали ті, хто був на стороні цих, здовго сказати, бандитів. А вони тепер, вже зараз судять цих патріотів, які також хочуть, щоб в Україні був порядок, щоб люди жили гарно. І вони борються, це іменно ті люди, які борються. Бо в нас, на жаль, боротьба продовжується. Хотілося працювати творчо, але боротьба продовжується дуже. Передам до районної ради. Ви є депутатом районної ради, це з 15-го року, так? 15-го року, так. Від свободи. Так. Чи можете ви сказати, наскільки ефективно працює районна рада, Ставишинська районна рада цього скликання? Ну, я так, депутат від свободи, і ще в нас є три депутати дуже достойних. У нас є фракція, це Ткач Борис Григорович, Коновалюк Сергій Миколаєвич і Нечай Микола Васильович. Ми створили фракцію і, відповідно, певна робота була. Що я можу сказати за районну раду? Я, в принципі, тут намітив ці питання. Я так коротко можу сказати, але в цілому, що районна рада всю свою ту функцію, яку необхідно було виконувати, вона виконувала у різних сферах життя. Ось візьмемо навіть про комунальне майно. Повністю оформлене комунальне майно районної ради та земельні ділянки під комунальними об'єктами. Це дуже великий, до речі, об'єм роботи. Оформлено земельну ділянку площею 26 гектарів для Красилівського академічного ліцею, яку ліцей здає в оренду та має суттєві кошти для учбового закладу. Так само оренда земельної ділянки. Оренда земельної ділянки. Так само у Іванівці. Ну, наскільки я розумію, що у Іванівці ще, по-моєму, документи там не виготовлені до кінця. Їх же прокуратура штрафує. Ну так, да. Прокуратура зараз взялася за те, щоб обов'язково їх приватизувати, щоб вони були на законних умовах передані в оренду, наприклад. По освіті хочу сказати, що також покращилась матеріально-технічна база навчальних закладів. Були завезені нові меблі, необхідне шкільне обладнання. Школи переводилися на альтернативні види опалення. Зараз Іванівка, Гейсиха, розкішна, наша центральна лікарня, прекрасно вони опалюються. Вони на палітах? Центральна лікарня, вона на щепі, Іванівка на соломі, а там на розкішна і Гейсиха, і Красинівка ще на дровах. І пам'ятаю, що в мене ще родичі також користуються послугами, йдуть, лягають в лікарню, що от кладуть. Було дуже холодно. От. Ну і коли це модернізували, знайшли цих нових постачальних тепла, от, то результат став. Уже до мене мої родичі, які там часто теж лягають, вже є такі люди віку немолодого, то ні разу не говорили, що холодно. До речі, ми створили при районній раді комісію спеціальну по постачанню тепла. Ну і мене ще й обрали головою цієї комісії. Дуже радою, багато робилося звернень за період каденції, за ці 5 років до вищих органів влади, що дало також певний результат. Ось я собі записав, що щоб не забути, які звернення було, наприклад, від свободи нашої. Звернення таке було ще тоді, коли був Яценюк прем'єр-міністром, то щодо висловлення недовіри уряду і прем'єр-міністру України Яценюку, до Верховної Ради України щодо ухвалення антиолігархічного пакету докорінних перетворень, про те, що я вже говорив, що олігархи як тримали, так само тримають, а влада їх обслуговує. От, приймаються закони такі на угоду не людям, а олігархам, які мають і засоби масової інформації, і мільярди грошей, які йдуть тільки на їхнє збагачення, а не йде для людей це.
до Генеральної прокуратури України та Міністерства внутрішніх справ України щодо надання правової оцінки рішенню Розумницької сільської ради, до президента України щодо негайного скасування постанови Кабінету міністрів про підвищення ціни на газ для населення, до президента України, Кабінету міністрів України, Генеральної прокуратури України, Державної екологічної інспекції України, Київської обласної державної адміністрації, обласної ради щодо недопущення здійснення планової діяльності на Тарасівському родовищі, що розташоване в Володарському районі Київської області. Спільно з іншими депутатськими фракціями, ну і по землі ми подавали, і спільно з іншими депутатськими фракціями, також до голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, президента України щодо недопущення скасування мораторію на продаж сільськогосподарської землі, до Кабінету до міністрів Верховної Ради, Київської обласної ради, Київської обласної державної адміністрації, тарифи на газ. Про звернення, було звернення депутатів Ставицької районної ради щодо необхідності реагування на ситуацію, що склалася на ринку електричної енергії. Коротше, всі ті моменти, які у нас відбувалися в Україні, створювали такий негативний процес для існування цих наших людей. Ставищенська рада практично весь час були подання депутатів і приймалися рішення, були направилися. І приємно, що все-таки були просто відписки, але були і відповіді конкретні. І з нами погоджувалися і брали до відома. До відома брали наші звернення. І вони бачать, центральна влада бачить, якщо йдуть райони, міста, йдуть звернення, значить щось воно не так. Люди на місцях то бачать і розуміють, до чого воно йде. І тоді їх гальмує в їхніх тих незаконних моментах. Тому що все повинно бути направлено тільки на благо людей. Ви ж обрані для кого? Для того, щоб ви працювали на цих людей. Ви, люди вам платять податки. Ви отримуєте гроші, чи є гроші, які зараз отримують. То через то, звичайно, до президента України, прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради щодо запровадження в Україні знов ринку земель сільськогосподарського призначення. Це дуже важливе питання, тому що в нас що ще залишилося, це земля. І просто навіть багато, можливо, і фермерів ще не розуміють того, що коли буде відкритий ринок у такому вигляді, як воно все зараз є, а там безпорядок полинніший, то всі ці олігархи, вони просто-напросто Амазон це скуплять і дадуть не ту ціну, яка, скільки вона є для населення, а дадуть, звичайно, та бабуся, коли вона не тримала ті там євро чи долари, подумає, що це багато. У нас земля в Україні, вона найдорожча в світі, її треба берегти, треба, щоб вона залишилася, у нас ця земля. А ви кажете, господи, безпорядок, це мають на увазі в кадастрі? Так, багато накладок. А як тут в районі? В районі теж дуже багато тут всяких нюансів, які треба кардинально вирішувати. Тому що є городи, наприклад, також накладки, там десь город, він десь на водойом. Це все ж так. А відносно цих паїв теж там така. Це по всій Україні, ці накладки. То треба геокадастрі спочатку навести порядок. Ми бачимо, що в нас у земельному творилося, і що ще воно трошки і продовжується зараз. Я зараз менше в земельний ходжу, коли головою села був, то я там кожен день днював і ночував, тому що роздавалися землі теж наліво і направо. Справа в тому, що в 2002 році, до 2002 року було законодавство, де розпоряджалися сільські ради. На місці сільські ради із депутатами вони краще знають, куди їх треба і яким чином. Тоді до 2013 року розпоряджалися адміністрації. Це ці ділянки, які називаються? За межами села. За межами села, так. Називається державною власністю? Там є особисте селянське господарство і всі ці землі. І ті, що і ті саме пасовища, і резерв, землі запасу. Це все розпоряджається адміністрація. І ви думаєте, що? Так у нас скільки адміністрація
подавала тим, хто не повинен бути. Коли я був по Іванівці, я вже казав голові села, що Святі Савіцький, що в мене 2 роки я шукав, на кому там дали у нас під селом був зараніше садок. Я 2 роки на силу знайшов, кому дали. А це люди з Розкішної, звичайно, там є корені, а в основному вони в Києві. І такого, як оце є в Іванівці, треба, воно практично може в кожному селі є. От. І треба це питання вирішувати. Це дуже важливе питання. І воно по всій Україні. А його треба ставити на сесію районної ради, чи як це питання? Ні, треба поставити питання, щоб розібратися чітко. Бо наскільки в мене є, ну так, гуляє така вона в районі інформація, що у нас десь, можливо, десь до 2000 гектарів землі в районі російської мови, не учтені. Mm-hmm. От. Ну а це ж податки. Це ж податки, це ж те, що можуть сільські ради зробити. Що ми живемо? Землі з податків цих. Покращилась матеріально-технічна база навчальних закладів, завезли нові меблі та необхідне шкільне обладнання. Переводили школи на темні види опалення, що я говорив, що дало можливість створити більш комфортні умови для навчання школярів. Поступово виводиться на більш вищий рівень надання освітніх послуг в районі, створення опорних навчальних закладів, філій. Ну, те, що є в Іванівці, то, що є у Розкішній, в Ставищах. По медицині хочу сказати, що центральна лікарня теж переведена на альтернативні види опалення щодо змоги створити комфортні умови для лікування хворих та роботи лікарів. Суттєво покращиться матеріально-технічна база. Медична галузь забезпечить новим медичним обладнанням, недешевим. Суттєво покращено харчування хворих, стаціональне лікування. Проведено ремонти відділень, покращено умови перебування в лікарні хворих, також нові меблі, матраси, постіль, зайдіть в поліклініку, зайдіть в лікарню. Воно не на всіх, звичайно, поверхах, але все-таки дуже багато теж було виділялося коштів державного, районного бюджету і багато покращень зробили. Збудовано амбулаторію у селі Журавлиха, завершується будівництво нової амбулаторії в селі Красилівка, оновлюється автомобільний парк для первинної ланки охорони здоров'я. Ну і ще введено в експлуатацію 3 квартири для службових, для лікарів, які будуть працювати чи працюють у нас в районі. Хочу ще доповнити по медицині. Звичайно, кажуть, що проходить ця реформа, що робить реформу. На мою думку, я хоч тут не фахівець, але хочу сказати, що ніякі реформи, такої, як треба для людей, воно не робиться. Навпаки, робиться все гірше. От. Наскільки я володію інформацією, що така значна кількість людей буде скорочена. От. І що це таку реформу роблять? І так. Вони ставлять вимоги такі, а кошти не надають. У вас немає такого прилада. У вас немає того. Значить, все, ви не можете бути в лікарні. А чому вам не зробити таким чином? Дати кошти на ці прилади, на ці дослідження, дати нормальні зарплати цим лікарям, персоналу дати. От, тим паче зараз оце, в країні ця пандемія. От, а перші хто, як кажуть, на барикадах? Лікарі. От. А вони ж повинні в першу чергу убезпечити себе, щоб нас, не дай Бог, з вами полікувати. А в нас воно так не робиться. На папері, там по телебаченню влада розказує басні Крилова. А воно не відбувається це насправді. І найбільше те, що це люди звільняють людей. Оце саме страшне. По культурі хочу сказати, що у нас на базі санаторія відкрито оновлений районний будинок культури за рахунок коштів субвенцій державного бюджету, коштів районного бюджету. От, і спонсори також допомагали. От, так що от зараз у нас вже тут є багато секцій працює. Дітки танцюють, приїжджають з Білої церкви, танці викладають бальні, тоді дітки далі виступають. Інші гарні, всі ті українські традиції, які необхідно виконувати, вони робляться. Ну, в всякому випадку, що зараз є можливість, як кажуть, працювати творчо, є вже де, бо тоді ж вони там тіснилися. Просто не розумію, що скільки там, 13 років, здається, той будинок культури як зворений. І
І наскільки я теж знаю, бо це воно було ще до мене, що там, в принципі, можна було навіть на місці відбудувати. Сказали, що там стіни були нормальні. Ось школа, будинок культури у цьому Бенеричі згорів. Стіни залишилися. Вже знайшли кошти, за такі мечі зробили. Я так думаю, що воно було б і там. От. Ну, мабуть, не зацікавлені були. От. А зараз, слава Богу, тут оновлено матеріально-технічну базу закладів культури. От. Ну, по соціальній сфері також прийнято і працюють ряд програм, які націлені на допомогу людям. Турбота, програма по відпустку ліків, харчування дітей, учасників бойових дій. От. Тож, все це, я так вважаю, що можливо було при злагодженій роботі депутатів, які працюють і в комісіях, і на пленарних засіданнях, і, звичайно, виконавчий апарат районної ради також готують все необхідне, правильно готують, звернуться, завжди також допоможуть. От, я дуже, до речі, виконавчому апарату дуже вдячний. Тобто роботу ставищої районної ради оцінюєте? Задовільно, звичайно. Задовільно, тим паче, що ясно, що депутати пройшли різних, як кажуть, різні фахівці. От. Але я, наприклад, будучи ще тоді головою села, то я бачив, що раніше так формувалася районна рада більш із таких керівників, які, можливо, десь у чомусь іншому трошки зацікавлені. Можливо, якось так рішення приймалося, можливо, як кажуть, єдиноначалі. А у нас, наприклад, за ці 5 років майже, то практично ніхто не забороняв на сесії там рота закрити чи ще щось. Депутати всі висловлювалися, хто мав бажання. Так само сесії були всі відкриті, ні одної сесії в нас не було закритих. От, громадяни, хто бажають, могли бути присутні. Присутні ви були якось не один раз на сесії. Брат. А, брат був, да? Ага, ясно. От. Ну і інші люди були. Спочатку, пам'ятаю, коли тільки рада почала працювати, то людей дуже багато ходило, громадян. І Ставища, і з інших сім. У 15-му році? Так, в 15-му році. Там мені дуже було приємно, що люди сідали там ззаду. Є дух мене такий лишався. Да. Ну, дух, так. Да. А бачите, цей дух трошки вже влада, яка... Дух з дух. Да. Влада, яку ми, на жаль, обираємо помилково. От. І ми не розуміємо, хто може їх зробити наших українців багатими. Голосуємо за тих, які оце доводять до цього. А тоді в нас вже і дух пропаде. Але я впевнений, що дух у нас не пропаде. У нас настільки глибоко сидиться українське коріння, ми одна з самих древніх націй, що не вмирає ніколи цей дух. Дух козацтва і дух вільної людини. Це не Росія, які привикли цар-батюшка, щоб ними керував. Ні, у нас люди можуть керувати і вміють, і можуть. Тільки отак, на жаль, їх ставлять в таку позицію, що люди думають сьогодні, де заробити ту копійку. От. Треба думати, треба мати розум. А ви можете запросити на камеру, щоб знову ходили на сесії? А, звичайно. Да. Шановні громадяни Ставищенського району, селища, я як депутат районної ради Бійцеврицька об'єднана «Свобода» запрошую вас, маючи таку можливість, на наші сесії. Обов'язково оголошується у нашій районній газеті і в електронних носіях. Тим паче, що, мабуть, ви знаєте і своїх депутатів. Можливо, вони не в кожному є селі. От будете до депутата до свого позвонити. Так що запрошую всіх, приходьте і беріть участь. От, розумієте, що все від нас залежить, самих. Нам тут ніхто зі сторони не зробить. Ми повинні самі це робити. От, з вашою допомогою. Чи обговорювалося, зрозуміло, що обговорюється, але наскільки активно обговорюється питання ОТГ? Чи взагалі піднімалося воно в районі? Питання ОТГ піднімається.
От, більше із головами сіл, відповідно. От, ну що, моя думка така, що зараз цей закон, який діє, то це, як кажуть, добровольно-принудітельно кажуть, да? Але ось ця монобільшість, вони можуть будь-який день закон поміняти. От, і думаю, воно так буде зроблено, що, да, що в рамках закону все це буде створюватися, от, чи хочуть об'єднуватися, чи не хочуть об'єднуватися, вони будуть якусь приказну порядку. З 15 травня вже Кабмін може визначати. Вже може визначати. Центри територіальних. Да. Ну ось у мене є приклад мого села. Я їжджу на могилку до моїх батьків. От, ось в неділю поминальний день також. У нас там трошки пізніше, ніж тут, на Черкащині. То теж об'єдналися. Той самий в Винограді, де я в школу ходив, там головою об'єднаний громади став, а тут вже навіть не староста, а ВО старості. Поки. Отакий. Що тоді якісь хоч трошки якісь фінанси вони були і могли щось там голова села із депутатами щось якісь питання вирішити. А зараз взагалі він каже, я навіть не всі печатки можу ставити. І це тим людям. От, а в нас ще яке населення. От. Вже похилого віку, як їм навіть ті 5 кілометрів, це добре, що завтра може асфальт. От, але ж треба чимось доїхати, треба щось якийсь транспорт, щоб печатку поставити навіть. То я вважаю, що моя така думка, тут треба дуже серйозно подумати, чи необхідно воно так, наприклад, робити одну ОТГ, наприклад, усі села об'єднати. То це ще добре, що якщо буде район збережений, а мова ж йде про те, щоб ще приєднати всі ці райони під Південної Київщини до Білої Церкви. Ну, то це до покращення йде. Ні. Я довго не буду говорити, але я кажу, мені це нагадує Іванівку радянських часів, коли люди там виносили буквально на сцену, от, буде в нас головою там колгоспу людина. От, почали люди працювати в силу своїх тих обставин, все. Проходить якийсь певний час, ой, щось не подобається. От, не аргументовують нічого, починають вже з сцени стягувати, рвати, як кажуть, рукава. А таке подібне трапилося і у цьому, в Розумниці. Я був на першій сесії у Розумниці, і я бачив депутатський корпус там. От, я не чув, що там звертається якось поважно, там куме, свате, там, брате, отаке. Якесь таке кумовство. От, і не прислуховувалися навіть до юриста, який там тут був присутній. От, я це правильно по закону все це робить. Отак. Перша сесія – це та, коли не хотіли висловити недовіру. От, але, мабуть, за того, що я там був, інші люди були із районної ради, того дня, здається, вони не зробили це, бо ми розказали, що добре, так воно не робиться, це незаконно, не треба порушувати закон, бо як же ви будете далі працювати. Ну і що далі там відбувалося? Також я вважаю, що ну, це такий був місцевий такий приворот. Мені дуже прикро, що, на жаль, таке в Україні трапляється, це не тільки у нас в районі, так само, і я знаю, є такі само приклади. От. А це просто безнаказаність, безвідповідальність певних, звичайно, органів, керівників, які ну, на це так, можливо, крізь пальці дивилися. Я знаю, що можна було всі ці питання не через суди вирішити. Це все повинно бути вирішення все на законом, в законному рівні, не дотягувати до судів. От, тим паче, що всі ці події, які відбувалися, ну це просто на мій жах. Те, що в сейф лізли, скривали і ніякого криміналу немає.
печатку нову зробили, от, і користуються, хоч і ще та печатка, наскільки я так розумію, є. От. Це нісенітниця, це якийсь нонсенс. Це неправда так повинно бути. Перший раз вони вислали недовіру голові села Чуприні. Через те, протоколі написано через те, що не оправдала їх надії, мабуть, якісь, так? Щось таке. Mm-hmm. Ну, справа в тому, ну там такі були, ну постійно в якісь йшли претензії до неї. От. Але і звинувачення. Але наскільки я розумію, якщо є претензії, звинувачення, є на це компетентні органи. Будь ласка, звертайтеся, доводьте це питання до суду і вирішуйте. А ніяких звернень не було в цьому питанні. Ніхто до кінця доводить, тільки так, як кажуть, люди чомусь привикли обріхувати. От. І мені навіть про це, чесне слово, неприємно говорити зараз, тому що я знаю, що людина ця стільки пережила, і не тільки вона. Так само там вже ж і секретар, так само землепорядник. Всі вони пострадали. Вони добросовісно виконували свою роботу. Це люди, фахівці. А якщо комусь там не сподобалося, ну є така думка, що хто зацікавлений, а зацікавлений в чому? В землі зацікавлений. От. Я вважаю, що потрібно по-розумниці дуже провести кардинальне розслідування діяльності вже теперішніх цих депутатів із головою чи виконуючого обов'язки голови. От. І те, що було раніше. Вона вже виконувала обов'язки вже більше року. Може вона без виборів сидіти? Ну, як бачите, мабуть, у нашій країні ще все можливо. Можна. Все можливо. Мене це дивує, але бачите, от, можна, мабуть, якщо воно є. От, але я вважаю, що правову оцінку всім оцім негараздам, які є в прокуратурі, які є у поліції, вся ця інформація. От, тим паче, що Лідія Олексіївна, наскільки я знаю, виграла перший суд. Зараз нібито мається бути другий суд. І вона виграє суди, тому що правда на її стороні. Другий раз їй висловили недовіру. На підставі того, що вона не здійснює щорічні публічні звіти перед громадою. Згідно закону місцевого самоврядування? 42. Так, 42 стаття закону. От, це передбачає, це треба. Але наскільки я знаю, що вже при моїй каденції, коли я працював, то є голови, які тільки ви обрали і не звітував ні одного року. Це я звітував мінімум один раз в рік, а то й два рази на рік я звітував. Збирав у будинку культури людей і звітував. Так що порозумніся, я думаю, що ще треба поставити таку крапку правову. Правову поставити крапку. От, і хто винен у цьому всьому колотнечці, повинна значить, бути правова оцінка. Їхні дії. Коли обрали президента Зеленського, він розпустив Верховну Раду під час своєї інаугурації і були оголошені вибори до Верховної Ради позачергові в 2019 році. Як ви пережили ці передвиборчі перегоди? Як у вас враження? Ну, це вже другий раз я кандидатом був в депутати Верховної Ради. От, перший раз по партійних списках було. А цей раз партія мені довірила таку дуже важливу функцію балотуватися. Це дуже велика відповідальність, тому що я знаю, що від кожного депутата Верховної Ради залежить дуже багато. Навіть тоді, коли бачиш, що там хтось із центральної влади, в тому числі президент, не веде ту політику, яку була проголошена перед виборами, цю свою програму він не виконує, то повинна бути кожного депутата Верховної Ради принципова позиція. Тому що це законодавчий орган і потрібно такі закони приймати, які будуть, я кажу, знову ж таки, не служити олігархам там, чи тому президенту, от, який обіцяв народовладдя. Каже, зроблю перший указ про народовладдя, а він нічого не зробив. Далі цих кроків, які люди очікували від
сьогоднішнього президента, якого я не обирав. Я наперед знав, що це не той президент, який потрібен Україні. У нас там було 39 кандидатів, там були дуже достойні люди. В тому числі наш однопартієць Руслан Кошулинський, який один із депутатів Верховної Ради, він був віце-прем'єром, воював на фронті. Його відправили туди солдатом, артилеристом, як він в армії був. І це розумна людина. Та той самий навіть, може, Роман Безсмертний. І там, ну, не буду називати я ці прізвища, ну було з кого обрати. А тепер ми бачимо, що ця людина некомпетентна, яка його обсіли і ним керують вже. Він вже не може керувати сам державою. І мені, як свідомому українцю, мені дуже це прикро. Бо я з самого початку це розумів. Я і людям розказував, я людям говорив, що якийсь клоун держави не може бути. Тим паче, що думали, що Реган, ну Реган досі дуже великий мав. Довірили. А тепер зараз ці люди наші, які голосували за цього президента, ні, ми не голосували. Вже стидно їм вже зараз. Він обіцяв 4 тисячі доларів зарплату вчителям, лікарям. А що ми бачимо? Скорочення йде. І то, хто якісь були надбавки у лікарів, вчителів, а зараз немає. Ні надбавок, ні премій, нічого немає зараз. Гола ставка, і тільки йдуть звільнення. То до чого ми йдемо? До кращого. На жаль, знову люди помилилися. От я не знаю, коли вже люди не будуть помилятися. Тим паче, що ми несемо відповідальність перед своїми дітьми, онуками. І ми ж хочемо, щоб нашим дітям жилося гарно у нашій державі. А як ми можемо жити, коли малий і середній бізнес знищується? Коли навіть оце зараз треба було б якось люди, малий і середній бізнес зараз виготовили ту сільськогосподарську продукцію, вони не могли її здати, вони вивозять в Кагати так. І вони не тільки не можуть утримати своїх працівників, які, до речі, бюджет наповнюється найбільше це малими і середнім бізнесом. І роботу дають людям. Так само вони і самі далі не можуть розвиватися. Оце дуже прикро. Як ви передвиборчі кампанії? Скажу так, що я навіть не надіявся. Нас було, здається, там 16 кандидатів по 92-му округу. То я навіть не думав, що скільки я ще й наберу голосів. Ну, я вперше. Звичайно, тут в районі мене люди знають, по селах знають. От. А по інших районах не знають, звичайно. Ну, прийшлося їздити, знайомитися, проводити якісь зустрічі. От. Звичайно, часу. Ну, практично часу було дуже мало. Ми були настільки обмежені в часі. От. Мабуть, це все з місяця зробилося. Два місяці. Да. От. Що? Ну, теж, вибачте, люди, які працюють на свою зарплату. От. Як їм організувати нормальну виборчу кампанію? От. От і звідси. Багато нюансів. Але здається мені так, що я набрав із цих 16 кандидатів. Там наче й відомі такі люди, от, нібито сьома і результат у мене. Навіть дивно. Так що, просто що я ніколи не боявся брати відповідальність на себе. Ніколи. Ну треба ж, як кажуть, комусь працювати і працювати не тільки на словах там говорити, а виконувати щось інше. От, багато є дуже достойних людей. От, в тому числі політичних різних і інших політичних партій є. Я їх, можна сказати, особисто знаю. Це дуже порядні люди. Ну а що стосується нашої політичної сили, то, на жаль, що люди не розуміють, що тільки націоналізм може вивести із тієї клаки, в якій ми сидимо вже всі роки незалежності. Де пішов розвиток держав, які були на такому рівні, то й нижче рівні. Не пам'ятаєте, коли до нас поляки приїжджали, за золотом купували, за ложками там і за іншими предметами? Приїжджали до нас. А тепер ми до них їздимо, наймаємося до них на роботу. А через що? Тому що там настільки поставлена
правильна політика, і батьки готують своїх дітей, що ми ж, поляки, ми живемо тут, ми повинні бути господарем на своїй землі. І воно маленьке народиться, воно вже каже, я же поляк, я ж поляк. Він гордиться тим, що поляк. А у нас почуєш, коли і завтра плеється, почують українську мову, та ти це той, село, село забите, села. Я знаю і переконаний, що ми обов'язково виберемося звідси, а наша мова, наша культура древня, вона буде тримала і буде тримати. І наше українське слово, воно важливе, бо якщо ми не будемо розмовляти українською мовою, а мова – це серце, а якщо це зупиниться, то все зупиниться. І дякуючи мові є і збережена ідентичність інших народів, в тому числі і України. Треба боротися і далі. Таке питання, чого вам не вистачає у Ставищі? Ой, що не вистачає? Ой, ну, багато не вистачає у Ставищах. Хотілося дуже багато чого. Ну, ми ж теж реалісти, не тільки романтики. Звичайно, хотілося б, щоб, наприклад, хоча б у районі один був басейн, наприклад, для не тільки для дітей, дітей в першу чергу. І дорослі б ходили. Є, наприклад, у нас багато людей, які ну, важко їм ходити, бігати тим паче не можна, а плавати треба було. От, люди тренувалися, люди набували б якесь здоров'я. От. Тут ще була така прозвучала ідея, щоб створити для бездомних собак і котів притулок. Я розумію, що в кожному районі це його не створиш. Але в нас дійсно дуже багато бездомних. От. Добре, що є люди там годують і все. От. Але ж повинно бути якесь налагоджено все це. Ясно, це все опирається в кошти. Ви думаєте, що Кошинський не зробив би це? Зробив би Кошинський обов'язково. Але він думає теж в селищі, в першу чергу, куди треба ту копійку всунути. Тому що їй не вистачає. Стільки не вистачає, що... Я кажу, я диво, та, як раніше, наприклад, колгоспи були, да? От, да, я знаю, як жилося. От, і батько мій жив, і все. З Радянського Союзу можна взяти... є окремі моменти, які дуже, в принципі, можна повчитися. От. Та сама освіта безкоштовна. Я пам'ятаю, коли я вчився в Венерадській школі, коли я прийшов туди, то там настільки були педагоги, підготовлені такі, що я подумав, нібито я попав десь у Кембридж. Там були заслужені вчителі України. Там такі були фахівці. От. Я розумію, що і в нас є фахівці. Ну вони виїжджають за кордон, шукають якусь копійку кращу. От. А якби у нас все це було поставлено тут, то йшли б і вчилися, і знали, що ми будемо свою сім'ю годувати, будемо дітей народжувати. Все воно пов'язано. Треба тільки все робити на благо людей. І тоді, до речі, ось в колгоспі, у тих самих тракторних бригаді в Іванівці, працювало більше 200 чоловік. На фермі, у гаражі, ну, десь більше 5000, 600 десь чоловік працювало. Мені так здається, якщо я не помиляюсь. От. Мені здається так. От. І отримували зарплати. Отримували хліб. Діти народжувалися. І ще в нас був колгосп «Прогрес» дважди мільйонер чи трижди мільйонер. А що це означає? Ну, це означає, що на кінець року залишаються кошти, які можна на соціальну сферу, на розвиток дати. А в нас же зараз ну, в кінці року немає, ми беремо позички якось, то там стягуємо як ці бідні. В нас немає можливості, як кажуть, нормально розвиватися. Це все через те, що закони не працюють. Ми тут виготовляємо, робимо. Наприклад, ну поставте ту саму ціну, щоб було тваринництво. І будуть тримати корів, а це органіка, це молоко і все інше.
коли воно не коштує нічого, а то само пальне використовує цей ріпак, от, то, звичайно, його там можна продати за долари. То і люди і виживають, вони вимушені сіяти той ріпак, ту кукурузу, яка є, якщо є на нього ціна. От. Раніше жито сіяли, от, і буряки садили, а зараз одиниці це роблять. В тому числі огородництво було розвинуте. Це все закони, це всі ці наші депутати, кого ми обираємо, і ці президенти. Ми ж обираємо, хочемо, щоб вони нам зробили життя, покращили життя. То в них на папері не піде покращення і особисте покращення життя. Чомусь казали там вже ж, не ми не підемо в Європу, а їхні діти навчаються в Європі, в Америці. От, і нерухомість мають за кордоном. У них свій комунізм. Зараз ви директор санаторію «Дружба». Рік уже, так? Да? Більше. Вже майже 2 роки, так. Да. Вже 2 роки. Майже, майже, так. Да. Восени буде. Яким ви його прийняли і які на нього плани? Ну що, я коли прийшов, то тут вже тільки почалася, як кажуть, реконструкція. Було зроблено вже парове опалення. Тільки зроблено, ще не запускалося. От. І вже ж були такі думки, щоб на базі тут санаторію, цього приміщення, зробити районний будинок культури. Ну, мені здається, що, мабуть, якраз я попав у той момент, коли воно далі почало, необхідно було думати і робити. Ну, так разом із депутатами, головою ради і виконавчим комітетом думали, обговорили питання на комісіях відносно опалення, бо був проєкт, наприклад, зроблений там до, що можна приєднатися до центральної системи. От. Ну, вирішили свою котельню побудувати. От. Це, до речі, у мене, мабуть, вже 3-я котельня, яку я побудував. Дві в Іванівці, газова на соломі, а тепер оце на дровах. А ви тут побудували? Так, да, да, тут побудували поруч із будинком. От, розрахована повністю на всі приміщення, які знаходяться у цій будівлі. Mm-hmm. От. Звичайно, були трошки пригальмовані чим, що йшла мова при попередній владі тут зробити госпіталь для учасників бойових дій. Воно це тягнулося десь із півроку, мабуть, більше. От, були всякі, як кажуть, радою і обладміністрацією, облрадою переписки, от, але влада змінилася і все це заглохло, то ми вирішили, що все-таки будемо якось самі осваювати. Звичайно, що, на жаль, коштів ні в районному бюджеті немає і ніхто нам не виділить із державного бюджету кошти на те, щоб санаторій працював по цій назві, який він раніше працював, лікувалися діти, там різні були захворювання, вчилися тут, бо тут двоповерхова така будівля, де раніше діти займалися, тут круглий рік воно працювало. Ну, зараз намагаємося якось пристосуватися до цих нинішніх життєвих вимог, які є. Тож, частина приміщень ми здаємо в оренду, щоб і воно йде на спецрахунок і нам, і йде і в районну раду там відсотки. От. Ми це в цьому році... Тут в оренді швейні цех? Да, швейні цех на другому поверсі, там де їдальня, там підприємець із Білої Церкви. І ще тут для діток шиють. От, ми з вами заходили, дивилися, от, підприємці організували гарну роботу. Тепер в інших приміщеннях у нас ще є орендар, який ремонтує електродвигуни Бурлока Миколи Іванович. І надали там за символічну оренду приміщення, два там приміщення, вони забули, одне для бджолярів. От, і слава Богу, що в нас... мабуть, дякуючи керівнику Шанієвському Петру,
ну, організована така робота. Є, в принципі, приміщення, де вони можуть, час від часу я бачу, вони зустрічаються, обговорюють якісь важливі питання, бо, ну, наскільки я розумію, що в нас, якщо не стане цих комах, цих божих створінь, то, мені здається, вже і людства не стане. От, то в плані цьому треба максимум, щоб влада от, і громадяни сприяли тому, щоб у нас було, да, ми від природи залежимо, от, і, ну, все ми залежимо, як кажуть, від Всевишнього, але на місці треба робити. Наприклад, тут ж зараз є недобросовісні орендарі земельних земель громадян, то, останки, наскільки знаю, товариство «Інтернет», воно завжди повідомить, що коли я був головою села, ми будемо то кропити вночі, те-то, і які ми будемо гербіциди, попередьте, будь ласка, своїх пасічників, щоб вони там знали це все, там може, можливо, прикрити таким чином, бо ясно, що треба обробляти. А є такі, що вони не думають, вони зробили, от, вони думають, що тільки врожай собі зібрати більше та якось заробити гроші. А за те, що їхня дитина не буде користуватися цим медом, вони не думають. І, а це ж здоров'я. Так що, я вважаю, тут повинна бути абсолютно всіх ланок така розуміння і робота в цьому напрямку. Це дуже важливо, що стосується бджільництва. Ну, в цьому році ми розглядали дуже серйозне питання по оренді триповерхової житлової будівлі. У нас тут дві житлові будівлі, двоповерхова і триповерхова. То до нас звернувся з заявою депутат обласної ради Джужик Леонід Петрович, щоб дати йому в оренду цю будівлю. Районна рада ми проголосували на сесії. От, надали терміну на 25 років. От. Ще восени Леонід Петрович організував перекриття, бо там вже, звичайно, все воно таке було, що його треба було обов'язково перекривати. Ну і далі, надіюсь, буде продовжена робота. От, і з часом з'являться тут гарна школа в нас, місце тут є. Футбольна? Так, да, футбольна школа. Да. Ну, я говорив Леоніду Петровичу, у нього гарні плани. Такі перспективні, теж буде залежати багато від того, що у нас буде в державі. От. Ясно, що треба і результати, щоб були, тому що є державні програми, де виділяються певні кошти, бо за свої кошти ти багато не зробиш. То через то, а вони пов'язуються, значить, і з певними іншими моментами, які будуть допомагати в тому задумі. Зараз я працюю над тим, щоб освітити повністю гарну всю територію. Уже зроблений кошторис, я вже озвучив голові раді, от, скільки це буде коштувати, це невеликі кошти. На цю сесію ми не будемо це питання виносити, бо зараз там вже дуже важливі питання по бюджету, треба ж гроші на засоб завершити. От, і це ж постійно треба медицину тримати, як кажуть, в тонусі, щоб було чим лікувати, і самі лікарі були повинні захищені, і так само і люди. Уже тут була викликана комісія екологія Тістетєва, провели дослідження дерев, які тут є. От, були багато дуже аварійних дерев з омилою. От, ми, коротше, оновлюємо. От, і дякуючи і так само це працівникам культури, цим хлопцям, що їздили, зв'язалися з лісництвом і з паном Тарасом, побачили, що там багато є гарних і дерев, і багатовікових, і кущі, і все. От, і районна рада долучилася, то зараз, дякуючи дійсно, що всі гуртом кинулися, і районна рада, от, апарат районної ради, були хлопці, садили і з культури. От, ми засаджуємо нові засадження тут, робимо такий гарний теж парк. Я думаю, що, можливо, з часом там ще подумаємо більш над таким дизайном, можливо, щось таке цікаве ще придумаємо. На території санаторії, так. Да. Тому що це зараз буде, ну, і є, в принципі, у районі
один із найбільших культурних закладів, де буде приходити сюди багато людей і дивитися і вистави, бо театри до нас вже приїжджають. І так само приїжджають співаки різножанрові, і зустрічі, бо напроти все. Ну, от, словом, зараз у цьому питанні в нас, як кажуть, використовується воно дуже непогано. Ну, далі, звичайно, є об'єкти, які, звичайно, хочеться, щоб, знову ж таки, вони не стояли. В першу чергу їх треба зберегти, от, покращити, от, тому що це ж тут практично паркова зона, центр селища, от, таке місце гарне. І роботи ще багато. І плани є, і треба ще багато чого ще робити. Ну, ясно, на це треба кошти. От. Ну, по можливості намагаємося так в першу чергу зробити те, що вже не чекає. Да, в нас тут ще є дві будівлі, які треба вже їх приймати. Вони вже практично напіврозвалені, то також при адміністрації була створена комісія, виходили сюди і районні ради. От, спеціалісти брали, подивилися, обстежили, прийняли рішення от, на сесії. От, і зараз я це вже практично на завтра домовився із ліцензованою фірмою, керівником, що вони прийдуть і ще раз ми подивимося, будемо домовлятися, ну, як, за які кошти і яким чином ми його будемо зносити. Бо там є ці маленькі прачечна там то була, і ще ззаду там є котельня, там воно туди в парк, бо там і діти гуляють, і люди, де туди за гаражами. І там воно таке, що вже плита одна висить буквально на трьох місцях. Одним словом, його треба знести, бо це небезпечно. От. Так що все буде залежати, звичайно, як завжди, у нас залежить над коштами, але і голова ради розуміє. От, він, як кажуть, теж ну, нормально поставився до всіх цих питань. От, про те, щоб все-таки довести до цього до ладу тут, щоб робота пішла. Ну і так само практично ми майже кожен день спілкуємося, от, і, як кажуть, по можливості навіть щоб це зробити, надоїдаю, от, і вимагаю, і прошу, щоб зробити, бо ну, хочеться, щоб воно дійсно тут був такий гарний культурний центр. От. Тим паче, воно така територія закрита, от, що буде і безпека і для людей, і для працівників, і для всіх. От. Два останніх роки на території санаторію відбувається Біденко-фест. Що для вас Біденко-фест? Ой, це двояке мене відчуття. Те, що відбувається Біденко-фест, це супер, це добре. Творчість Миколи Біденка – це, хоч у нього така творчість, що, можливо, не всі можуть зрозуміти, але це настільки розумна людина, от, і як вона все це правдиво висвітлювала в своїх віршах. От, і те, що в нас… Крім того, що у мене це був дуже гарний товариш, завдячуючи якому я познайомився дуже із гарними, достойними людьми у районі. Коля якось так вмів згуртовувати кроме себе людей, от, і який він був небайдужий, все, що робиться в Україні, він дуже був великий патріот. Я пам'ятаю, що коли вибори тільки відбуваються, от, він завжди навіть пропонував свою допомогу навіть в роздачі газети, а він інвалід, сидить у машині. От, ну він знав, що як він може їх розповсюдити. І він мене постійно, як кажуть, як ото факел ззаду, да? Мене наче підганяти не треба. Я сам швидко ходжу і люблю оперативно все це вирішувати. А Коля був таким каталізатором,
Так що нехай буде йому там Царство Небесне. От, ми будемо все робити, щоб пам'ять про нашого Колю була жива. Тим паче, що у школі діти вже вивчають його творчість. От, хоч на мене, як я кажу, я не себе спеціаліст, це питання, вона трошки важка, така творчість. От, але вона необхідна, тому що там вся є правда про те, що він писав, і це все правда. І він переживав за Україну. Ну і, звичайно, я познайомився з ним, завдячуючи моєму другу, мені, на жаль, покійному, Віталію Біденку, лікарю від Бога, прекрасній людині, от, яка дуже багатьох спасла на цьому світі. От. Ну і хочу подякувати. Хочу подякувати всім своїм друзям, от, які безпосередньо мав саму хочу зберегти Коліну спадщину, розказати більше, зрозуміти, от, бо послідовників Колі є по всій Україні за межами, в тому числі до нас приїжджали сюди ж із Білорусі. Хочу подякувати Тані Іванчук, яка є ведучою і однією з самих організаторів цього фестивалю. Букатюк Олександр із Івано-Франківська, Володя Скиба із Жашкова, от, цей, Олексій Пустовгар, от, Галя Кулікова, от, кого я ще не назвав. Ну, нехай вибачить мене, може, кого я не назвав. От, але це ті люди, які знали Колю, які хочуть і надалі, щоб пам'ять Коліна жила. Тим паче він багато зробив для кожного з нас. На жаль, мені не пощастило, звичайно, знати їхніх батьків Віталія і Миколи. Але я за них дуже багато знаю, що це також дуже достойні люди. Оце ж, я надіюсь, що і надалі ми будемо продовжувати ці фестивалі. Це в цьому році, на жаль, і в зв'язку із цією короною ми не змогли це провести. Ну, дай Бог, будемо жити, будемо і надалі проводити. І думаю, що так як ми започаткували тут цей фестиваль, ми будемо, мабуть, і далі продовжувати. Да, виникають питання по житлу. От, ми так намагалися максимум людей прийняти, бо з багатьох міст України, коли з Білорусі приїжджали поети. От, ну так як ми говорили із Владимиром Петровичем Чучиком, коли він буде робити тут, то перший поверх буде такий, що ми зможемо, наприклад, якісь гості будуть у нас в районі, якісь делегації приїдуть там, чи якийсь фестиваль, то можна буде, звичайно, людям, буде де людям зупинитися. От. Так що фестиваль буде жити. Так, і останнє побажання старовищам. Ну, побажання – це перш за все, щоб і старовищани, і люди із Ставищенського району, з кожного села, перш за все, були живі і здорові. От. Хочеться, звичайно, щоб, так як в нас самодревня нація, щоб ці люди, коли вони привикли не тільки працювати, а вони привикли, ще й думали, от, то щоб вони і надалі думали так, що нам треба дійсно, від нас самих залежить те, що ми хочемо зробити і що ми хочемо досягти на цій землі. От. А ми, я так вважаю, що кожен, кажуть собі, не ворог, і максимум бажає своїм дітям і внукам тільки добра. Тож я хочу, щоб люди мали здоров'я, щастя і розум. Дякую. Віхай здоров'я тобі, дружі. Назаємо. Так. Скільки ми тобі час більше, мабуть, так? Да?